Руслан Недзельський та Артем Домарецький – учасники бойових дій, які відкрили у Мурафі автомийку самообслуговування. Ідея створити спільну справу з'явилася спонтанно. За один день вони практично реалізували свій задум. Щоб запустити бізнес, працювали 3 місяці без вихідних. Тепер жителям громади не потрібно їхати понад 10 кілометрів до найближчої автомийки. Зараз справи веде лише один Руслан. Він на фронті втратив ногу. А от його товариш зараз боронить Україну у складі 59-ї бригади. Приїхали з-за кордону захищати батьківщину. Позахищали трохи, він ще захищає, я вже трохи не можу захищати. І так вирішили, я приїхав після реабілітації, поговорили, що йдемо для села. Хочемо в селі залишатися, щось треба розвивати. Так вирішили. Ввечері вирішили, на другий день вже почали працювати. В основному робив він, ми йому просто допомагаємо. От, скажімо, якщо ми кажемо про мийку, місцева громада пішла на зустріч з виділенням земельної ділянки і усі дозвільні документи, які потрібно було оформити в оперативному порядку.